У буденному житті ці чоловіки та жінки щодня зустрічають та відправляють літаки, турбуються про безпеку авіасполучення, ведуть ділові перемовини з розвитку Херсонського литовища та відкриття нових авіарейсів. Проте сьогодні працівники міжнародного аеропорту Херсон відволіклися від щоденних справ та стали учасниками відкритого чемпіонату з настільного тенісу, який вже протягом 4 років проводить ентузіаст своєї справи Юрій Несторов. Місцем проведення турніру став ТРЦ «Фабрика». Ми дуже заинтересованы в том, чтобы аэропорт работал. У нас открылись новые рейсы. Недавно зашла компания low-cost Ryanair, то есть это в Краков и Катовице, польское направление, и 30 марта будет Вена. Поэтому мы ожидаем много туристов, билеты очень дешевые, нужно быть к этому готовыми. Ну а в свободное время решили заняться спортом, поучаствовать в турнире по теннису. Поэтому вся команда аэропорта не только работает, но и ведет здоровый образ жизни. У нас есть разные направления, это волейбол, баскетбол, футбол, ну и настольный теннис. Поэтому в здоровом теле здоровый дух. Згуртував своїх колег та став ініціатором проведення заходу Петро Федотов. За його словами, працівники аеропорту Херсон вдало поєднують роботу з активним та спортивним способом життя. Крім того, за підтримки Віталія Кучерука, директора комунального підприємства «Херсонські авіалінії», команда від аеропорту Херсон вже багато років поспіль долучається до змагань з настільного тенісу серед аеропортів та авіації України, що проходить в місті Чорноморськ. Тож сьогоднішній турнір є своєрідним відбором до всеукраїнських змагань. В цьому році буде проводитися опять соревнования среди аэропортов, которые не менее 10 команд будут участвовать, аэропорты, другие авиакомпании. У нас проводятся тренировки вторник, четверг. Да, как волейбольная команда занимается по вторникам, четвергам, футбольная команда так же самое. Гиревики, они приезжают на тренировки в свободное для них время. То есть, ну, постоянно поддерживают в тонусе физическую свою подготовку, ну и так. Все желающие, все приходят. Те, кто хотят заниматься спортом, те приходят, занимаются. То есть, директор дает возможность. То есть, ребята, хотите, пожалуйста, приходите, занимайтесь. И, соответственно, набирается команда, которая потом будет проходить спартакиада среди аэропортов, я говорил, Украины. И лучшие едут на эту спартакиаду участвовать. В свое свободное время мы посвящаем занятиям физкультуре, спортом. К этому приобщаем молодое поколение наших молодых сотрудников, также детей своих, ну, некоторые внуков. Сегодня я сыграл с 2 противниками и у 2 выиграл. А поки дорослі змагалися за першість, для малечі було організовано цікаві розваги. Елеонора сьогодні прийшла підтримати батька. Мій папа участвує в турнірі, так як він працює в авіаслужбі. У нього старше начальство, і я його прийшла сьогодні підтримати. І у нас цікаві конкурси. Ми сначала кидали самолет, ну как кидали, запускали самолет, потом мы разукрашивали ракеты, самолет, вертолет. Еще мы перебрасывались шариками. А маленька Таїсія вболівала за маму та приготувала для неї символічний подарунок – розмальований літачок. Моя мама работает в аэропорту. Я была в конкурсах, мне очень понравились конкурсы. І нарисувала вертольотики, самолетики. Любителі ракетки та м'яча вели боротьбу за справжній кубок. А також медалями були нагороджені кращі гравці серед жінок та чоловіків. Павло Логотьков отримав сьогодні почесне перше місце. Розповідає, любов до ракетки з'явилася ще у дитинстві. Грав в теніс з дитинства, намагався грати, де було, в лагері, в школі. Потім, вже коли став старшим, працював на заводах. Тоже играли в теннис, были такие возможности. Где-то лет 7, последних 8 не играл. Ну, с прошлого года как-то стал опять за теннисный стол, проводилось первенство на предприятии. Перше місце серед жінок посіла Надія Гунько. Есть куда развиваться.